Це «Світські хроніки» – ваш путівник у світі зіркових подій. Дизайнер Андре Тан став президентом Української ради моди. Радісну звістку модельєр сповістив своїм шанувальникам у Інстаграмі. Андре Тан також розповів про свої першочергові плани на новій посаді. Це вигідні таможні мита. Серед них нульові ставки на ввіз такого обладнання, як швейні машинки та ткацькі станки. Загалом Українська рада моди займається підтримкою вітчизняних дизайнерів та розвитком індустрії моди в Україні. Учасники засідання вже навіть визначилися з головною метою на майбутній рік. І це так звана свідома екологічна мода. Найкраща українська стрічка 2019 року. Так назвали фільм «Додому» Нарімана Алієва. Картину відзначили вітчизняні кінокритики, зірки шоу-бізу, журналісти та політики. Проте схвальні відгуки звучать із-за кордону також. Фільм про анексію Криму виборов вже чимало перемог та нагород, а також прогримів у Каннах та претендує на престижні премії – «Золотий глобус» та «Оскар». Цікаво те, що стрічку відзняли за 18 днів, а усі сцени у роуд-муві знімали у хронологічній послідовності. Фільм чіпляє струни душі та змушує глибоко задуматись, тож усім варто подивитись його у кінотеатрах. Серіал «Володар перснів» продовжить на другий сезон. Стрімінгова платформа Amazon повідомила про це ще до виходу першого сезону. Приквел культової трилогії наразі знаходиться на етапі передпродакшену. Втім, повний акторський каст ще не затверджено. Відомо ім'я лише 4 акторів – Уилл Полтер, Маркела Кавена, Макс Болдрі та Джозеф Моу. Прем'єра серіалу запланована на 2021 рік. Кіану Рівз одружується. Актор таємно заручився із своєю коханою Олександрою Грант. Про це стало відомо завдяки близькому другу зірки. Кіану зробив пропозицію руки та серця надзвичайно гарно. Він прикрасив квартиру свічками та під час романтичної вечері спитав у Олександри, чи готова вона стати його дружиною. Усе це доповнила пісня Френка Сінатри. Урочистості планують весною 2020 року на пляжі Малібу. Скромно та романтично. Майбутнє подружжя планує запросити приблизно 70 гостей. Дуейн Джонсон стане частиною кіновсесвіту DC. Актор зіграє роль антагоніста «Чорний Адам». Про це він написав у своєму інстаграмі. Скеля Джонсон зізнався, що мріяв про це усе життя, а в дитинстві його кумиром був Супермен. Актор жартує, що він хотів стати супергероєм, хоч і розумів, що йому не вдасться через свій буремний характер. Дуейн поділився, що він дуже зрадів пропозиції зіграти «Чорного Адама», адже роль не схожа на жодну з попередніх у його кар'єрі, і він вдячний за цю можливість. Світські хроніки – все, що ви хотіли знати про зірок.